Ух, який удар! Ну це красень гол! Це неймовірний гол! Це просто божевільний гол! Забиває не хто інший, як... На 65 хвилин, подивіться, що відбувається на трибунах. Подивіться, що відбувається з коноплянкою. Ну, на Емері, це тобі знак, що давним-давно пора. Скільки там метрів до воріт було? Ну, божевільний гол, погодьтесь. Без шансів для Альфонса Ареоли. 65-та хвилина. Який же красень забиває Євген Коноплянка. Ну, просто... Ух, перехоплює дух, погодьтесь.